Верховна Рада ухвалила закон, у якому підставою для звільнення може бути те, що працівник не повідомив роботодавця, що має родичів на тимчасово окупованій території. Чи підтримує таке рішення, запитали у містян. Ні, то це взагалі несправедливо. Ті люди, що залишилися, може, в них немає можливості виїхати. Є ж такі, що не мали як. Не хотіли або майно залишити, або стареньких бабусів, дідусів, тому це несправедливо, неправильно. А тут я вважаю, що це неправильно. Ну, я думаю, що це не має бути підставою для звільнення, це моя думка. А звільнення чітко відповідно до трудового законодавства. Наприклад, це прогул більше 3 годин, порушення трудової дисципліни, інші підстави. А це потрібно погоджувати і, звичайно, ну, я думаю, що це не має бути підставою для звільнення саме від припинення трудового договору чи контракту. Да, підтримую. Я думаю, що я не підтримую таку. Не знаю, як по мені. Це вже охота на ведьм. Я думаю, що так не може бути, тому що такої інформації він не зобов'язаний з кимось ділитися, чи в нього десь родичі є, чи в нього десь родичів нема. Це його родинна справа, що це має до роботодавця. Я думаю, він не мусить казати, де в нього родичі. Ні, не підтримую. А чому? Ну, мають бути чіткі підстави для цього. Ну, дивлячись, який працівник. І дивлячись, яка робота. Ну, тобто, що це якась низька ланка, ну, я не бачу там якоїсь критерії. Якщо вже більш посадова, ну, така вища особа, то тоді, ну, я рахую, це неправильно, має повідомлення.